На годинниках у 8 ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє військових поранено минулої доби на сході. Бойовики 40 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Напружена ситуація на Донецькому напрямку. Під обстрілами там опинились Кримське, Троїцьке, Зайцеве і Опитне. Вкотре російські найманці обстріляли околиці Станиці Луганської, аби не допустити на цій ділянці розведення військ, як було узгоджено у Мінську, повідомляють у штабі. Першу чергу полігону «Широкий лан» на Миколаївщині ведуть в експлуатацію восени. Про це заявив напередодні Петро Порошенко під час візиту до Миколаєва. Там президент взяв участь у заходах до Дня морської піхоти в Україні. Цього року в морпіхів – ювілей. Їх називають воїнами трьох стихій. На суші, у воді та в повітрі морпіхи виконують найтяжчі завдання. Під час урочистостей з нагоди сторіччя морської піхоти свої легендарні чорні берети вони змінили на нові – кольору морської хвилі. Усе це в рамках реформування Збройних сил. Цілком природно, що для морської піхоти берет саме кольору морської хвилі. Президент прибуває на командирському катері, вручає нагороди військовим, відзначає мужність, виявлену морськими піхотинцями на сході України, і повідомляє, відтепер День морської піхоти відзначатимуть не 19 листопада, а 23 травня. Указ вже підписаний. Рівно 100 років тому, 23 травня 18-го року, гетьман Української держави Павло Скоропадський віддав наказ про початок формування бригади морської піхоти в складі трьох полків для несення служби. Військові складають клятву, отримують бойовий прапор і нові берети. Першим головний убір примиряє командувач морської піхоти Юрій Содоль. Морські піхотинці, які, мабуть, одні з самих перших вступили у протибій з російською агресією, заслужили своє право написати нову історію. І цьому ви сьогодні являєтесь свідками. Одне з важливих завдань України, вважає глава держави, забезпечити військових житлом. Уже сьогодні Петро Порошенко проінспектує, як реалізується всеукраїнський проект з будівництва нових гуртожитків для контрактників. Згодом у них зможуть розмістити 23 тисячі військових. Проект вступає в вирішальну стадію. В 21 області України виросте 184 сучасних комфортабельних приміщення. Це наймасштабніший будівельний проект у Збройних силах. А на полігоні «Широкий лан» президент оглянув хід будівництва нового військового містечка. Тут буде 11 сучасних казарм, їдальні на 2,5 тисячі місць, спортивна база та база відпочинку для контрактників і офіцерів. Усі роботи планують завершити до 2019 року. Іванна Ілліна, Андрій Анастасов та Ігор Махоношин. Новини телеканалу «Інтер». На Полтавщині затримали торговця зброєю. Збут вогнепалів іноземного виробництва по всій Україні організував киянин. Клієнтів шукав в інтернеті. В нього вилучили автомат Калашникова, пістолет і набої. Поліція з'ясовує, звідки чоловік діставав зброю на продаж. В Ужгороді адвокат вимагав 4 тисячі доларів від своїх підзахисних. Ці гроші нібито мав передати судді за пом'якшення вироку. Його клієнтів підозрюють в нападі на полісменів, за це їм світить до 5 років в'язниці. Адвоката затримали на гарячому в будівлі суду. Щойно він отримав гроші в руки. У Кропивницькому активісти повстали проти вирубування дерев на міському пляжі. Містяни викликали поліцію, коли невідомі намагалися спиляти верби, але ті запевнили, що мають дозвіл від мерії. Хто і навіщо вкорочує віку молодим деревам у Кропивницькому, Олена Бринза розповість. Це міський пляж на Ковалівці в Кропивницькому. Віталій кілька днів тому стежив за тим, як комунальники знищують тут дерева. Не витримав і викликав поліцію. Я під'їхав, поінтересувався. Кто это делает? Ну, мне просто интересно. Я прожил тут всю свою сознательную жизнь, ходил в школу, мимо ходил по этому мостику домой, мимо этих деревьев, они еще росли тогда, еще лет 30 назад они тут были, эти деревья. Дереворубами виявилися співробітники приватного підприємства «Єлизавета». Від коментарів у компанії відмовилися, однак поліції показали всі необхідні дозволи. Папери, які представили поліції співробітники Єлизавети, в них було записано 13 дерев. Серед них не було помічено верб, але спиляли саме верби в основному. Там були тополі чомусь не зачіпають.
Та й пеньків на березі місцеві нарахували понад два десятки. Зі скаргою люди вже звернулися до мерії. Там підтвердили, дозвіл на вирубування давали, бо пляж планують реконструювати. В проєкті влаштування набережної, в тому числі влаштування тут повернення до пляжу дитячої зони, планувалося оцю місцевість її розчистити, її вивезти на мов штучний, який, тому що його не було. Утім, вирубування дерев на пляжі чиновники таки зупинили і пообіцяли, вцілілі верби не чіпатимуть, приберуть лише сухі та трухляві дерева. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Донька колишнього російського шпигуна Юлія Скрипаль сподівається повернутися в Росію. Про це дівчина розповіла у своєму першому коментарі після випуску з лікарні. Журналістам агенції «Рейтер» Скрипаль сказала, що ще оговтується від шоку, проходить реабілітацію і допомагає одужати батькові. Також дівчина зазначила, що в майбутньому хотіла би повернутися на батьківщину. Нагадаю, екс-розвідника КДБ Сергія Скрипаля та його дочку отруїли у березні. Британський уряд переконаний, що за цим стоїть Росія. Нам необходимо время для полного выздоровления и принятия всего происшедшего. Я признательна российскому посольству за предложенную помощь, но сейчас я не готова и не хочу ей воспользоваться. Моим приоритетом остается мое выздоровление и здоровье моего отца. Американський супутник зробив знімки ядерного полігону в північно-корейському Пунгері. На них будівлі бази ядерних випробувань. Церемонія закриття полігону має відбутися завтра. Туди навіть запросили іноземних журналістів. Зробити це Кім Чен Ін пообіцяв у квітні після зустрічі з президентом Південної Кореї. А от чи відбудеться зустріч Кім Чен Іна з Дональдом Трампом, досі невідомо. Її планували провести у Сингапурі всередині червня. Власник соцмережі Facebook напередодні зустрівся з керівництвом Європарламенту. Цього візиту євродепутати вимагали довго і наполегливо. Про деталі зустрічі розкаже Олена Абрамович. Після скандалу з використанням даних соцмережі Facebook під час виборів у США Марка Цукерберга дочекалися на килимі і в Брюсселі. У Єврокварталі пройшла демонстрація з вимогою регулювати соцмережу. А президент Європарламенту вперше дозволив пряму трансляцію зустрічі такого штибу. Цукерберг у вступній промові вкотре перепросив і нагадав про переваги соцмережі. Тут у Європі працює 18 мільйонів малих підприємств, які використовують Facebook, переважно безплатно. І майже половина з них каже, що вони працевлаштували більше людей за допомогою саме наших інструментів. Далі слово взяли євродепутати. У переліку запитань історії про несправедливо заблоковані сторінки громадських організацій, самогубства через шантаж підлітків у Фейсбуці та витік даних про користувачів. Коли Facebook просить інші компанії видалити дані користувачів, то чи перевіряє потім це? І як ви можете переконатися в тому, що ваш наказ виконано? Запитання щодо ринкових умов Фейсбуку, чи відбувається обмін даними між платформами Facebook і WhatsApp? Було б добре, якби ви відповіли хоча б одним словом. Запитання ставили годину, а на відповіді лишилося хвилин 20. Цукерберг устиг пообіцяти, що подвоїть кількість фахівців, які опікуються питаннями безпеки. 99% контенту, який стосується Аль-Каїди та ІДІЛ, ми блокуємо ще до того, як хтось позначить його як небезпечний контент. Інший приклад. Коли ми запустили Facebook Live, то побачили, що люди стали вести прямі трансляції самогубств. Ми розробили інструменти, які дозволять розпізнати такі наміри. Найняли 3000 людей, аби блокувати такі відео за менш ніж 10 хвилин. Цю дискусію брюссельські ЗМІ анонсували як вирішальний поєдинок між керівником Фейсбуку та єврочиновниками. Утім, після розмови написали – результат ніякий. Євродепутати так захопилися своїми виступами, що дозволили Марку Цукербергу поїхати геть, не відповівши на головні запитання. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». На реабілітацію до Греції поїдуть троє ведмежат, яких врятували лісники в Болгарії. Тримісячних звірят знайшли кілька тижнів тому. Їхня мама так і не з'явилася, а без неї дитинчата не вижили б. Тварин прихистили в болгарському центрі, де циркових ведмедів привчають знову жити в дикій природі. Після реабілітації в Греції врятованих клишоногих повернуть до Болгарії і відпустять до лісу. Поки що це все. Зустрінемося з вами о 9:00.